Вітаю вас на наших практиках живопису. І сьогодні у нас знову акварель. Чудовий сонячний день. І сьогодні ми малюємо озеро у парку Орлятко. Ось ми маємо такий краєвид. У мене роз'їжджаються трохи елементи композиції, які мені потрібні. Я взяв для роботи формат ближчий до квадрату, тому мені захотілося ліву і праву частину трошки зблизити, щоб у мене композиція вийшла більш органічною. Щоб зблизити потрібні мені елементи, а саме дерева в правій частині і відпочиваючи у тіні, а зліва у нас дерево схоже на вербу з відображенням у воді. І ось це дерево мені дуже сподобалося, і я захотів його придвинути ближче до центру, по направленню до правої частини. Таким чином, у своєму начерку для знаходження композиції, я його запланував здвинути вправо. Ось так ми його здвигаємо, і воно стає у центрі композиції. І тепер вже можна робити повний начерк композиції. Ось така у мене вийшла картинка. При компонуванні нашого ескізу ми маємо думати про те, яка частина у нас буде освітлена сонцем. Ось в даному випадку оцей шматок у нас освітлений сонцем. Вся інша частина у нас в тіні. Вона трохи більша за ту частину, яка освітлена сонцем. Ну, в цілому вони врівноважені у цьому форматі. У нас тут приблизно 4 основні тони. Тобто найсвітліша буде оця частина освітлена сонцем, середній тон буде все, що в тіні, далі третій тон по темності буде група дерев праворуч, і найчорніші будуть коляски, елементи одягу. І всі ці різні тони мають бути збалансовані на нашому форматі, щоб вийшла цікава композиція. І починаємо переносити на папір. Робимо кілька основних замісів на палітрі, так, щоб вони приблизно відповідали нашому тональному плану. І починаємо працювати фарбочками. Сьогодні я взяв аркуш паперу 15 на 20 см. Аркуш випадковий, тому я не знаю ні його склад, ні чи це целюлоза, чи це коттон, ну, схоже на целюлозу. Намагаюся широкими мазками одразу набрати тон і колір дерев в тіні. Їх доведеться перекривати кілька шарів. Тут я намагаюся ускладнити колір зелені дерев. Тут ми робимо якісь вкраплення теплого зеленого там, де сонце пробивається в листву дерев. І там, де в мене був занадто виноградний, я спробував додати ще теплого, такого коричневого, червоного, щоб ускладнити цей колір. І ще для того, щоб на папері вода з фарбою самі зробили якісь цікаві такі переходи, переливи, які я не можу зробити заплановано. Також широко закриваємо падаючі тіні на доріжці. Різні художники у своїй практиці малювання напрацьовують свою палітру кольорів, якими користуються для тіней і залівок. Зараз я закриваю частину, яка освітлена сонцем, жовтим і трошки зеленуватими кольорами, трошки яскравіше, ніж вони є, тому що при висиханні вони трошки просядуть і стануть світлішими.
заливаю цим теплим і самі дерева, і ту частину, де буде відображення дерев у воді. При заливанні поверхні фарбою з лівого краю, ви бачите, проступила така темна смуга. Це може бути слід від склеювання аркушів у акварельному блоці. Ось у цьому місці мені знадобилося поставити аркуш у горизонтальному положенні, і тому ця частина випала з кадру. Це необхідно, коли ви хочете, щоб слой фарби не стікав повністю, а трошки затримався на аркуші у потрібному місці. Ну, ось ми повертаємося у попереднє положення і бачимо знову роботу. От у цьому місці логічніше було б спочатку залити усю доріжку теплим світлом сонця, а потім зверху нанести мазочки тіні. Але в умовах пленеру не завжди встигаєш логіку. Тому, коли вже в мене тіні нанесені, то я роблю наступні мазочки світла, перекриваючи вже нанесену тінь. Особливість роботи на пленері є в тому, що сонце рухається, і деякі необхідні нам моменти падаючого світла, тіней, вони змінюються, тіні знищуються, і тому, щоб встигнути все це фільмувати так, як вам найбільш здається цікавим, треба робити все швидко. Тут я намагаюся придати більш темного кольору затіненій частині дерев. Під час цієї роботи я також вношу деякі зміни в нанесення для того, щоб у нас було більше різних фактур та прийомів в роботі. Це робить роботу цікавішою. Наприклад, з лівої сторони у нас є залишене по-мокрому верба з відображенням у воді. А тут ми використовуємо прийом окремих мазків. Поступове затемнення листя на передньому плані допомагає придати глибину цій череді дерев, яка уходить вдаль. І коли основні відношення тональні та кольорові вже нанесені на папір, переходимо до уточнення менших форм і деталей, одночасно закриваючи білі незафарбовані плями, якщо вони залишилися. На цьому етапі мені потрібно зараз зробити більш точними силуети тіней, які падають, нанести більш тонкі, більш маленькі, гострі лінії. Для передачі динаміки сонячного освітлення та цікавого ритму
линии мазки. Далі нам треба буде трохи попрацювати над тими стовбурами дерев, які до нас ближче, зробити їх більш пропрацьованими, проробленими. Зробити передні більш активними. Може додати сонячні бліки. Ну і переходимо до найбільш відповідальної частини малювання персонажів, фігур, маленьких об'єктів, створення активного центру композиції. Зараз я буду створювати прозорий паркан, який відокремлює доріжку від води. Ми не будемо намагатися повторити його з точністю, з фотографічною точністю. Зробимо його більш таким схематичним. Нам не треба повторювати всі щаблі цього паркану так точно, як вони є в житті. Нам треба лише намітити їх і дати зрозуміти, що вони йдуть так в рядочок. При цьому нам треба
робити їх через відповідну відстань, яка буде змінюватися від одного до іншого, щоб у нас зробився такий художній ритм цих щаблів. І прийшов час зробити найактивніші частини. Це коляски, елементи одягу, які дуже темні, чорного або майже чорного кольору. Вони нам закінчать наш діапазон темних та світлих маленькими акцентами. І тепер вже можна переходити до деталей одягу, облич, нюансів, маленьких дрібних деталей. Thank you.
І зараз я буду за допомогою білил наносити маленькі плямки сонячних зайчиків на різні об'єкти, трошечки на дерева, на стовбури дерев, на якісь елементи одягу, на землю. Під кінець роботи ви можете втомитися і, можливо, вам буде здаватися, що робота не удалася. Але не треба піддаватися таким думкам. Це може бути від втоми. І це дуже часто не відповідає дійсності. І коли ви прийдете додому, то подивившись на роботу при світлі у кімнаті, наприклад, ви побачите її зовсім по-іншому, тому що на природі вона завжди виглядає інакше, ніж у приміщенні. Коли ви відчуваєте втому, то спокійно збирайтеся і йдіть додому, попередньо зробивши собі гарну фотографію, для того, щоб можна було продовжити роботу з матеріалом уже у майстерні. І ось ми потихеньку підходимо до завершення роботи. Дякую, що малювали зі мною. Сьогодні я вам покажу іще декілька робіт, які я зробив також на акварельному папері, який містить целюлозу. Покровська Подільська церква. Це на площі Контрактовій. Це на Волоській вулиці. Підписуйтесь, пишіть коментарі, побажання, нам буде дуже приємно. Дякую, до наступних зустрічей.